Президент Польщі Анджей Дуда попросив Конституційний суд перевірити статті закону про Інститут національної пам'яті, де фігурують терміни «українські націоналісти» і «Східна Малопольща». Суд має перевірити документ на відповідність Конституції Польщі. Сьогодні ж цей закон стане предметом переговорів віце-прем'єр-міністрів України та Польщі. Анджей Дуда підписав поправки до закону про Інститут національної пам'яті 6 лютого. Документ передбачає кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів. Закон, окрім України, засудили Ізраїль та Сполучені Штати.